Так, друзі, всім привіт! Це перше відео із серії «Зроби ремонт в новобудові своїми руками». Я не професіонал робити ремонти. Робив всього 1,5 рази за все життя. Але буде цікаво і мені, я думаю, і вам подивитися, а мені зробити. Що ми маємо? Маємо однокімнатну квартиру в новобудові. Зараз я вам покажу. Відповідно, коридор. Там туалет, одна кімната і кухня. Все. Нічого складного. Складність перша, яку я тут побачив, полягає в тому, що ось ця стіна, яка межує з коридором і ванною. Я не знаю, хто що таке оце зробив. Зробив тут нішу для ванни. Це жахливо. Тому оцю стіну треба зносити. І переносить її от туди сантиметрів на 15. Чого ще? Того, що оця ніша, це вентканал, до речі. От там дірка, вентиляція. Тут, по ідеї, теоретично має ставати пральна машина. Але тут 40 сантиметрів і вона не стає. Я, знову ж таки, гадки не маю, хто таке придумав, який дизайнер це дизайнів, але маємо, що маємо. Тому оцю стіночку прибираємо. Точніше як, переносимо ось сюди. Я думаю, сантиметрів на 15. Отак, щоб оця стіна і оця стіна були отак на одному рівні. Хочу розібрати максимально акуратно. Може цегла ще знадобиться, може ні. Подивимось. Якщо буде все погано, тоді з піноблока будемо нову строїти. Це таке. І другий момент, який оця стіночка, яка йде на кухню, треба її знести. Знести чого? Бо тут теж є ось вентканал. Бо тут від стіни, отак до стіни 1,5 метри. Я не знаю, хто таке придумав, але туди ніяка кухня нормально не стає. Тобто холодильника поставити можна, духовку поруч поставити можна, а далі столешниці 30 см. Це повний бред. Тому ця стіна просто заважає. Ми її вирішили знести. Хай буде відкритий простір. Нічого страшного. Я її теж так само по куточках проріжу. І ряд за рядом порозбираю. Наступний момент, який треба зробити, показую, це кондиціонер. Кондиціонер. Ось тут є дірочка для кондиціонерів. І я ось тут трошки малював траси. Одна траса отак іде сюди і ниряє в ту кімнату, щоб там на колону повісити, бо там балкон. От за цією стінкою там балкон. І на колоні там має бути кондьор. І на цю стіночку, тут теж колона, сильно її довбати не будемо, бо не можна. І дуже не бажано. Дуже будемо намагатися не довбати його. Так, по стінці трасу пропустимо, і вона там собі отак і піде. Траси вже куплені, траси їдуть, десь вони мають бути. Як тільки приїдуть, будемо різати, все укладати. Так, трошки я перевдягнувся, приніс ще трошки інструменту. Зараз отут треба отак лазером відміряти, лінію накреслити і пробуємо різати. Що робимо? Ріжемо. Лазер є. Лазер, звісно, не мега сучасний, але що робити, який є. Отак, наче. Але ні. Нам треба ще й з тої сторони поміряти. Скільки тут? Черта не видно. 27. От 27. Це з цієї сторони отак має бути. 27. Бо ми так відріжемо зайвого. А нам треба не відрізати зайвого. 27. Це 15 з половиною з цієї сторони. Отак. Отак. Оце вже щось. Тільки треба отак подалі поставити, бо я його зіб'ю. Там десь плюс-мінус. Ще непогано було б батарейки купити.
до того лазера. Бо зараз тут буде, як сяде, і наміряємося. Коротше, лазер, я вам хочу сказати, це просто імба. Ось так. Так, що ми маємо? Маємо болгарочку. Диск по бетону. Диск по бетону. Маємо пилісоса. А ще непогано в окуляри мати. Ось хоч видно щось. Це підключаємо сюди. Отак. Так. І що, і пробуємо, да? Як воно піде? Як піде? Чи піде нормально? Перший раз це роблю. Серйозно. Перший раз. Ну, поїхали пробувати. І що? Що ми маємо? По-моєму, летить воно все хрен зна маму куди. Ну ладно, теж непогано. Щось я вже нічого не бачу. До речі, ці окуляри жовті, просто бомба. Просто бомбические. Ты елки, дрова включить, ох, кто... А далі пилісос не дістає. Ну, якось так. А далі не дістає. І що ми будемо робити? Блін. Наївся цей пилюки, як ти цим пилісосом не махай. Ой, блін. Це просто кошмар. Хіба що тільки ближче його подвинуть. І що воно мені? Ну, зайвих тут 30 сантиметрів дасть, звісно. Ну ладно. Більше я не можу. Воно ще впаде. Це воно зараз все впаде. Мені не треба, щоб воно падало. Мені його ще повернути треба. Отак. Ну, що робити? А що робити? Зараз буде пилюки. Тьма. Ай. Фу, та ні. Це нереально. Ні, це Unreal. Там без пилісоса нема що робити. Ну да. Ну,
як би, з почином. Початок є. І це вже добре. Ой. Подивимося, що вийшло. Так. Ну, скажімо так, трошки прорізали. Аж туди доверху. Так, все. Фу, я думав, буде легше. А ні, легше не буде. Коротше кажучи, трошки прорізали. Тепер треба що? Тепер треба з іншої сторони прорізати. Але там світла нема. Треба завтра згородити якогось ліхтаря, бо не видно ні чорта. Я, мабуть, зараз спробую колупнути верхній отой цеглу от верхню. Може, якщо вона відколупнеться, то я її зніму. І далі все має піти як по маслу. Ну що, працюємо далі. Окуляри. Так. Лазер нам поки що не треба. Вимикаємо, прибираємо. Так. Перфоратор. Перфоратор. Така кльова штука. О, тут сверлив. Сверлив як грязі. Якийсь цьому перфоратору. О! Цьому перфоратору я не знаю вже років 6, мабуть, якщо не більше. Очі закриваємо. Зараз воно мене як кине, то я близько став. Так, щоб не сильно. Ну, хочу сказати, що нелегко. Геть нелегко. Цей перфоратор 6 кг. Попробуємо, помахай. Ага, він скоріше тобою помахає, чим ти їм. Коротше, вам такого ніде не покажуть, хлопці, дівчатка. Це точно. Це тільки тут. Тільки у мене в відосах можете отут таке побачити, як руйнують стіни. Одним молотком і перфоратором. А далі ми будемо робити нові стіни. Далі буде цікавіше. Фу, коротше, на сьогодні хватить. Треба все йти митися, відпочити. Фу.
І завтра вже з новими силами. Ще поки поприбираю тут все. Завтра продовжимо. Не примикайтесь, буде цікаво.